Дорогі діти, я знаю, що ви дуже мріяли про цей день. Сьогодні є радість і сум. Сумно, що шкільні роки не повернуться. А радість, що перед вами відкривається багато нових доріг. І кожен вибере свою. Я бажаю вам легкої дороги, чистого неба і прекрасного майбутнього. Книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час.